Господи, Господи, споглянь з неба і подивись, і навідайся цей виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи, і нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, яко Ти для себе укріпи. Ми святкуємо сьогодні престольний храмовий праздник цієї маленької церковці Благовіщення Пречистої Діви Марії. Ми можемо сказати, що з неї все почалося. Але якби не було Благовіщення, не було би і Пасхи. Якби не було цієї церковці, не було би нашого Собору Воскресіння Господнього. Тут є начало духовного життя Української греко-католицької церкви, зокрема, на лівому березі Дніпра. І разом з небесними хорами освітлює Божу величність. Він молиться, щоб дати душам нашим мир.